Раніше у дворі будинку росло декілька дерев. Тепер, скаржаться мешканці, на цьому місці лише купа гілок. Чому знищили зелену зону, люди не знають. Олена Мусієнко мешкає у будинку номер 191 по Московському проспекту. Каже, нещодавно комунальники знищили клен та липу, які влітку рятували людей від спеки. На цьому місці у нас була зелена зона во дворі. Тут люди віддихали, гуляли з дітьми. Сегодня, как вы видите, эта зеленая зона уничтожена. И согласие жильцов на это никто не спрашивал о спиле этих деревьев. Нас не ставили в известность, по какому поводу их спилили вообще. И что на этом месте предполагают вообще делать. Як розповідають мешканці, комунальники їм повідомили, що спиляли насадження у зв'язку з ремонтом даху будинку. КП «Харків-Зеленбуд» журналістам коментар не надав. Дерево було молоде. Оно от тільки-тільки подросло і от закривало наші вікна. Другий етаж, третій етаж, насчет четвертого не знаю. От. Мені, як матері з дитиною, яка гуляє постійно, ну, я люблю зелень, дихати свіжим повітрям, а тут, виходить, вирубають деревья, и так на Московском проспекте нечем дышать. За інформацією мерії, з 2015 року у Харкові знищено понад 11 тисяч пошкоджених дерев, а висаджено понад 23 тисячі. 19 червня на сесії міської ради планують розглянути нову програму із заміни дерев на 2020-2025 роки. Артем Листопад та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».